Всім привіт, друзі! Зараз ми знаходимося біля палацу Емпайна. Він знаходиться в Каїрі, в багатому районі під назвою Геліополіс. І так, Емпайн. Барон Емпайн народився в Бельгії і зайнявся бізнесом зі своїм братом та іншими своїми членами сім'ї і накопичив дуже величезні статки. Він був мільйонером. Емпайн розпочав свою кар'єру в металургічній компанії і почав займатися будівництвом залізниць, коли помітив, що транспортна інфраструктура в сільській місцевості неадекватна. Після успіху в Бельгії його компанія зробила кілька залізничних ліній у Франції, в тому числі створення Паризького метро. Едуард Емпайн прибув до Єгипту у січні 1904 року, маючи намір врятувати один із проєктів своєї компанії – це будівництво залізничної лінії, що з'єднувало Мансуру на річці Ніл і Порт-Саїд. У 1906 році Емпайн заснував Каїрські електричні залізниці та Геліопольську оазисну компанію, яка купила дуже великий відрізок пустелі – це 25 км квадратних – на північний схід від Каїра за дуже низькою ціною від уряду Єгипту. Починаючи з 1906 року, ця компанія подовжила будівництво нового міста Геліополіс у пустелі за 10 км від центру Каїра. Він був задуманий як місто розкоші та дозвілля. Він зробив елітний район з широкими проспектами та обладнаний усіма необхідними зручностями та інфраструктурою. Це вода, каналізація, електроенергія, готельні приміщення. Все дуже дорого і красиво. Ну а зараз підемо оглянемо цей палац. Поїхали! Зараз заходжу в іншу кімнату сусідню. Просто подивіться. Камінь з мрамору. Шедевральний. Великим дзеркалом. Правда, не знаю, хто туди дивився, це дуже високо. Це більше 2 метрів на висоті. Це початок дзеркала лише. Різьба по дереву просто не перевершена. Ліпка потолка, бачите. Все дуже тонко зроблено. Такі камінчики тут невеличкі, але з гарним оздобленням. Навіщо це Геркулес? Або хто там вбиває? Теж непогано зроблено. І все простенько. Вона з мрамора білого теж. Все оздоблено дуже гарно. Велика люстра. А ось там далі, з червоного дерева, дерев'яна драбина, виходить прямо на башню. Ну що ж, зараз піднімемося наверх по цій драбині дерев'яній з рідкісного червоного дерева. Вона веде на башню і на терасу на 2-му поверсі. І так, це вихід на терасу. І вау! Просто вау-ефект. Дивіться, що тут робиться. Багато скульптур. Це оглядова тераса. Дуже круто виглядає. Оздоблено шедеврально. Це тут якась дерев'яна. Була арка. Круто. До речі, ця башня оберталася довкола своєї осі в певні години. І так перебуваючи, сестра Емпайна на цій башні, в момент, коли вона оберталася, випадково випала з вікна і померла. І тепер існує легенда, що час від часу вночі її бачить охорона, як вона блукає по палацу. А ще тут є таємний хід, який веде від палацу до церкви, яка розташована неподалік. Але, на жаль, він закритий для туристів. Так що потрапити до тунелю мені не вдалося, на жаль. Тераси тут красиві, сади. У них от такі от гарнесенькі. Ітман це любив. Ось тут теж якийсь домик небідного хлопця був. До речі, Емпайн був мільйонером. У
Ну що ж, друзі, будете в Єгипті, будете в Каїрі, обов'язково завітайте у цей палац Емпайна. Він просто чудовий. Тут неймовірна оце от структура оцього всього фасаду. Це просто, вона в стилі камбоджійському, це просто прекрасно, це дуже дивно для цих країв. Так що, завітайте, не пошкодуєте. Ну як завжди, якщо сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємось, коментуємо. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, до побачення.